У сквері Кобзаря біля пам'ятника Тарасу Шевченку висадили 12 дерев, 10 слив та 2 клени, а присвятили акцію волонтерам. Відтак у Тернополі тепер є алея волонтерів. Першим меценатом, першим волонтером в новітній історії Тернополя був волонтер американського корпусу миру Джон Звожик. І саме він запланував озеленення цього скверу, тому що тут раніше була старана зруйнована доріжка, він запланував її озеленити. На жаль, тоді не було такого посадкового матеріалу, який він пропонував. Зараз такий матеріал є, тому враховуючи його пропозиції, враховуючи пропозиції сьогоднішніх екологів, ландшафтників, посадили сьогодні червонолисну сливу і декілька кленів рідкісної породи. До акції, присвяченої волонтеру Корпусу миру США Джону Звожику, долучилась і його дружина. Ну от ремонту цього скверу – його заслуги. 1500 саджанців, от там парк Шевченко висаджено. Із Умані він привозив, його заслуги. Магнолії – його заслуги. Отам дві жінки сиділи, одну вкрали – його заслуги. Карітас він дуже багато відпрацював. Сиротам скільки допомагав. Жінка радіє, що заслуги її чоловіка оцінили і втілили у життя заплановане ним озеленення цього скверу. Він був архітектором в Сполучених Штатах. 40 років пропрацював в штаті Нью-Джерсі, місто Принстон. Мав себе стосунки з Принстонським університетом. 18 років в Принстоні він ще понеділка ходив у госпіталь для бідних. З 17 до 20 години, 3 години безкоштовно працював. 18 років, не 18 днів і не місяці, 18 років. Така він людина був. Сама жінка з Черкас розповідає, коли познайомилась із Джоном, працювала директором школи. Мій чоловік за рік до цього помер, так само, як дружина Джона. Так ми зустрілися, він подивився, сказав, якщо ця жінка не має чоловіка, то буде моя. Потім він мені запропонував одружитися і виїхати в Америку. Одружиця згодилась при умові, що я буду жити з ним на Україні. В Америку я не поїду жити, сказав. Він сказав, добре, я міняю країну, а ти міняй місто. В 1999-му вони переїхали у файне місто. 30 серпня 2006-го волонтера не стало. Джон Звожик – один із відомих діячів, чиє ім'я залишиться на сторінках історії Тернополя. Висаджену алею присвятили й іншим волонтерам, яких в Україні за останні роки з'явилося чимало. Ви знаєте, по-перше, я вам скажу, що це і визнання, так? Бо після певних подій багато хто і багато що було сказано про волонтерів. Ми хочемо продовжувати цю роботу. І це буде ще один з мотивів тих, який залучить до волонтерства інших людей.